Закарпаття – це край не лише гір, лісів та стрімких потоків, а й озер. В цьому переконаний екскурсовод Сергій Прокоп. Ну, не знаю, чи багато, чи це мало, але в Закарпатті 137 озер. І майже всі вони природні. Є унікальні, Синевир, звичайно, не можемо про нього не згадати. Але сьогодні ми знаходимося біля озера Бребенескул. Озеро Бребенескул вважається найвисокогірнішим в Україні. Воно знаходиться на висоті 1801 метр над рівнем моря на Чорногірському масиві, який входить в Карпатський біосферний заповідник. Протяжність озера 134 метри, найбільша ширина – 44 метри. Коли льодовик танув, це приблизно десь 10-11 тисяч років тому назад, наприкінці Кайнозовської ери, він нагорнув, звичайно, якраз ось цей вал, таку як дамбу. І в результаті, звичайно, ось цієї западини і утворилося озеро. Глибина його максимально досягає 180-190 сантиметрів у період такої повноводності, як зараз. Ну і, звичайно, бачимо, якраз не можемо не милуватися, як тане сніжник і наповняє це озеро. Зараз, в середині червня. Однак, щоб побачити озеро, мандрівникові доведеться йти не одну годину і здолати не один кілометр. Бребенескул знаходиться у підніжжя двох гір – одноіменної Бребенескул, яка, до речі, є другою за висотою вершиною України – 2036 метрів, та горою Гутентомнатик. І не дивлячись на непростий маршрут, кількість людей, які бажають відвідати об'єкт, щороку зростає. А хтось повертається сюди вдруге. На озері Бребенескул я удруге піднімалася у минулому році, у серпні місяці, піднімалася на Гутентомнатик, на ребру. А сьогодні хочемо піднятися на гору Бребенескулу. Це буде вже моя шоста гора двохтисячник. Дуже задоволений від побаченого. Я взагалі люблю ходити по горам, але зараз оцей краєвид, що я навкруги бачу, це не передати просто словами. Це треба взяти, підійматися сюди і подивитися, і насолоджуватися природою. До речі, нерідко відвідувачі пірнають в озеро, однак нам порекомендували від цього відмовитися. І не лише через те, що воно холодне. Наш екскурсовод цього нам не радить робити, оскільки це турбує природу, і після цього може бути гроза. Повір'я, звичайно, жартівливе, але до погоди в горах і справді не варто ставитися легковажно, як до походів гори загалом. Ця місцевість далеко від цивілізації, і до мандрівки треба ретельно готуватися. Більше про це, а також як наша знімальна група долала двохтисячники, дивіться в підсумковій програмі «7 днів».